Друзі, слава Україні, друзі, як тут є щось, ззаді Юрій Ситий, наш друг, очільник фінансів. Цікаво, тут інтернет взагалі нормально ловить чи не ловить, бо щось дуже якось... Вітаю вас, друзі. Ну, вибачте, тут подивимося, щось не дуже. Значить, сьогодні вітаю всіх, Дмитро, всіх. Довго нас не було в ефірі. Хочу задати запитання на сьогоднішній день людям, українцям, з приводу того, як вони бачать Україну. Чому назва Етеру така саме Україна чи Сомалі? Сомалі, те, що ми чули про Сомалі, це піратські такі держава, де захоплюють людей в полон, там, проїжджих. Практично така символізує такий хаос. Хаос. Значить, Україна – це люди, які намагаються бути справедливо рухатися, яких також хаотично намагаються знищувати, вбивати. І яка наша Україна на сьогоднішній день? Що ми хочемо бачити? І Конгрес, Криголам такий, як Конгрес, який рухається зараз так, і це все вже не спинити, це все дійсно заважає комуняцьким таким дітям червоної чуми, таким прибацаним всяким севдеповськими мозгами, там людьми, може це дорослі. Правильно, я зараз тільки розумію, про що казав і кажу постійно Рустам. Це реальна севдеповщина, це реально люди, які не мають просто можливості мислити по-іншому. Вони вже зачерствіли саме в цім червоному томаті Кремля. Тому Конгрес – цей механізм якби управління, який виводить Україну з рабства і починає якби вчити онлайн, в онлайн-трансляції з Америкою сьогодні, як взагалі це робиться, як просто, вказується, жити і не бути рабами. І ця онлайн-трансляція дуже сильно лякає сьогодні ці севдепівські старі мізки, які не знають, як жити інакше, як тільки мати рабів у себе, там кліпати цих людей, там робити якісь проекти типу ставки і тому подібне, щоб люди просто виганяти їх, присувати і як рабів просто виганяти на роботу до своїх рошенів, до своїх там якихось там олігархічних структур фінансових. Для них це є загроза. Для загроза тому, що вони стають під питанням. А чи так взагалі це має бути в Україні відбуватися, чи ні? І саме тому я вам хочу сказати, ці товариші намагаються робити такі, іти на опереження, такий реванш, робити на опереження, біжати перед Конгресом, робити щось, намагаються кукольницю театр якийсь ляльковий зробити з приводу якихось там повстань, чи якихось там заворушень, чи ще щось. Без конструктиву, без усілякого розуміння подальших дій, взагалі, просто як звичайна взривчатка, розумієте, як вибухівка, яка вибухає і летить по всіх сторонах, там, кого зачепило, не зачепило, кого голову знесло, кому не знесло. Саме ця вибухівка сьогодні намагається зробити і бахнути ці севдепівські обосрані діячі. Яким чином? Зараз я все це дам вам трошечки розуміння, зрозуміти, ну, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. Оп, вибачаю. Дивіться, як воно, це просто телефон впав зробив.
Давай, хто хоче поспілкуватися, вийде з машини, ну там поспілкуються. Я... Дивіться, ситуація така, що на сьогоднішній день люди, які намагаються утриматися при владі, це там Тимошенко, там, яка опросовується, чи там Тарути, Медведчуки, Порошенки, всі взагалом ця система, вона намагається придумати для людей якусь таку собі програмку, щоб вони в неї повірили. Але велика загроза для них, я вам кажу, це є Конгрес, це рішення прямого народовладдя. Там, де на Конгресі роблять, обирають кандидата, там, де кандидата можуть призвати на комісію, там, де комісія може визначити і просто зібрати конгресменів, відізвати цього кандидата. І так само можуть робити з генералами, так само можуть робити з усіма людьми, які на сьогоднішній день займають посади. І це для них дуже-дуже небезпечно. Дуже-дуже небезпечно. Тому що вони є запятнані в крові, запятнані в брудних грошах. Це є люди, які дійсно просто є злочинці. Дивіться, Аваков ховається там десь, там Порошенко, там Луценко, там щось намагається перепровірити там фейковими, відставку подаючи, ще кудись перепровірити. А вообще його не забули, що він вообще прокурор і що він ще є. І таким чином, коли починають здивуватися, ой, відставку там таке, він починає думати, ага, значить мене ще не забули. Визнають. Там прийняття рішень Верховної Ради якісь там, щоб визнавали, там якісь трибуни, хтось сказав, щоб визнавали цю раду. Але насправді, все це фейк. ВР, оці всі керівники, це є фейк. І це зараз точно, чітко пояснює Конгрес. Це пряма трансляція з онлайн з Америкою, з механізмом управління, з механізмом держави, яка займає дуже-дуже потужну позицію на земній кулі, який постійно... Люди працюють і їдуть туди працювати, заробляти. І сидить собі такий дальнобійник, який розуміє, що таке англійська мова, знає, що таке політика. І просто в онлайн-трансляції демонструє нам правильну політику, правильне якби народовладдя, що є правильна процедура і як правильно керувати людьми. І цей механізм, який нам в онлайн-трансляції, нам до нього може було б ще по 20 років, до тих севдеповських. І спеціально вони роблять те, щоб ми цього не бачили, щоб ми до нього і не знали, там якась там Америка чи ще щось. Але це є інтелект, який дає розуміння так само для нас, щоб ми мали просто перебирати для себе і вчитися. ФСБшникам, прокремлівським цим металевим мізкам їм це не потрібно. І саме тому, повірте, з'являтися будуть такі там, ну, ви вибачайте, ну, реально, безконструктивні такі заклики, там, як Семенихін це зробив, потім хтось там прийшли, там порадились, потім кричать, а я це не я, і хата не моя, там всі, хто там був. От така ситуація, попакували всіх, потім з'являється біла балаклава. Давайте вперед. Але, друзі, це не затулить очі всім, то, що є вже конструктив Конгресу, прийняття рішень Конгресу, запуск народовладдя по містах, збір інформації з України, подача з пропозицій на другий Конгрес національний український. Вже заведен Кригелан, і він рухається по нашій території, і нічого вони вже не зроблять, як би вони не хотіли. Ці ФСБшники тримаються за останні моменти, підлі, якісь дурити українську націю якоюсь херньою, якимись взагалі дешевими такими трюками.
це не допоможе. Тому що є конструктив, як Конгрес, який демонструє сьогодні, яким чином механізм народовладдя, вибору, відзиву, силову структуру, яку він на сьогоднішній день пропонує, як УНА, Українську національну народну армію, по-перше. Потім всі гілки і ланки, все це вже практично в конструктиві. Подача, перший з'їзд, другий з'їзд, третій з'їзд, четвертий, п'ятий, подача на Конгрес, прийняття рішення, і люди всі розуміють, що це всі люди обирали, це все є прозоро, чисто. Кожного можна відізвати, для цього є Конгрес, і так само создати комісію, це є делегати будуть від кожного, все зрозуміло, що таке альтернативна влада, і що таке правління Конгресу. А от цим товаришам, это, ну, вообще, ну, никак. И для них это страшное дело. И они будут, вот буквально, да, ну, вот буквально нещодавно мы бачили зазывы, выходимо все на Майдан. Ну, добре, вышли, получили там, кто по голове забрался. Не, а зараз мы уже выходимо на Майдан. Це може бути, ну, якби, я не буду судити тих людей, да, які там виходять, бо вони мають таке натхнення. Але хочу вам сказати, я нещодавно казав про Ілію, да, такого пророка правого, який потім заколов всіх з такими натхненнями, дешевими, лженатхненнями, брехливими натхненнями. Ті, які кололи себе, кололи, і так бика їхнього огонь з неба і не пожрав. А Ілію, великого пророка, зійшов огонь з неба і пожрав. І це було конструктивно, чітко, ясно, зрозуміло. Тому після того цих з натхненням просто вивели за місто і закололи. Розумієте, щоб таких не було. Тому я розумію людей, які там мають натхнення щось робити, але не мають розуму і не бачать конструктиву. Ці люди можуть народити Сомалі. Ви знаєте, да? Народити такий хаос в Україні. Збройні якісь там моменти, їзди на якихось фургонах зі зброєю, тут ми там керуємо, тут не поймеш, де Добробат, де Новороз, де що проїсходить, де що, отаке о. Це є Сомалі. І це Сомалі дуже вигідно, повірте, коли, знаєте, людина уходить, вона може хлопнути дверю, а бувають виходить, може і гранату кинути. Тому, повірте мені, що Кацапстан і його структури, вони не просто будуть двір'ю хлопати, вони намагаються кинути нам гранату. Але українська нація реально понад усе, і розум її також дуже інтелектуально розвинутий, тому це все херня. І я призиваю всіх людей з розумінням ставитись до ситуації, вивчати кожну ситуацію для того, що де ти присутній, на якому мітингу, що ти можеш пояснити з цього, що ти можеш сказати. Тому що, коли, знаєте, от, знімається балаклава, а то Янукович стоїть, представляєте, весела, да, Юрій, ситуація. Ну, от, приміру, просто, ну, знаєте, може бути таке, ну, може, правильно, може бути, то хочеш. Ми-то розуміємо, ми-то знаємо, хто це. Ми розуміємо також, що це йде робота на опереження, це йде робота тої ж системи, це ця влада, правильно вам сказати, ця влада. І насправді, натхнення, якщо мене хто буде казати про натхнення, яке безрозсудливе, не розуміє за собою, от я хочу задати запитання, добре, ви вийдете, пішла жара там, там, да? Далі що? Ну от, скажімо так, кидати шапки вверх, чи що там, когось шукати, тащити, кричати, да не, той чорт, та той нормальний, та той не чорт, той нормальний. Що це буде, як воно називається? Це називається хаос. І, як би так кажуть, безпорядки, шухер, короче, великий шухер. Це називається граната. Ця граната-вибухівка,
кидається для того, щоб миротворчі війська Владимира Владимировича і з другої сторони такі самі, вже сплановані, просто помогли своїм товаришам вижити в цій біді і хаосі. Це вже давно зрозуміло. Я не кажу, що типу, я вже, як кажуть, там, що Путін війська веде і ще щось. Але я вже починаю розуміти цю ситуацію, що це взагалі таке, що це за, вибачаюсь, простий дроч, розумієте? Який не має за собою ніякого ні підґрунтя, ні фундаментальності, нічого. Без всяких пояснень. Виходимо там, а там, блін. Да, я і сам такий був. Але ж пора рости, навчатися, пора як включати мізки, правильно, і думати. Тому я хочу вам сказати, що Національний український конгрес вже започаткований в Україні. Національний український конгрес має таку можливість продемонструвати як вибір президента, кандидата в президента, так і відзив. Це демонстрація для української нації і народу, для того, щоб зрозуміли процедуру Конгресу і як це робиться, щоб далі не виникало питань. А чому ми не можемо нічого зробити і всяких порожніх вимагань, і всяких натхнень ні до чого. Я розумію, що багато чого хочеться, терпіння не вистачає, але якщо розуму нема, то і не треба цього робити. А якщо є розум, якщо у вас є вже альтернативна влада вирішена, якщо ви вже делегували і у вас вже є силова складова, яка почне працювати, да, сплачено від генштабу, да, від нарадчої кімнати командирів і тому подібне, десь воно там є, ці моменти звернення до тих, хто вже і сам забув, що він там патріот, і там десь, ну і до УНА там, ну якщо ви у НАТО, ви вийдете. І там, яке ви право мали там конгрес десь збирати. Та ми знаємо, ну, цю таке натхнення, звідки воно. Яка б там балаклава не була, біла, чорна, красна, там, синя. Ми розуміємо всю ситуацію, що це треба, не треба, ми тут будемо обирати президента. Давайте, це шухер великий для червоної чуми. Великий шухер, а Кригелан він рухається, наближається і вже практично близько-близько до них. Їм нічого не має робити, як тільки біжати. А то, що вони намагаються підняти рабів безмозлих для того, щоб створити якийсь хаос чи ще щось, кинути нам тут взривчатку, то не вийде. Є конструктив, є розуміння, є конкретно механізм, який починає працювати, який підтримує, і це є велика перемога вже. Тому я вам хочу сказати, як Рустам Ташбаєв показує таку собі паличку електронну, да, яка там селфі знімає, да, там, як вона крутиться, як з нею можна ходити, як можна там, вона стоїть там до 250 фунтів, да? От як я узнав. І от така паличка, у нас оту удочку відвинув, собі відсунув, і у тобі селфі-палка, і ще й можна кнопку нажати, там, щоб включилось. А те, що він показує, це такі механізми, навіть не знаємо для чого він. А це онлайн-трансляція з Америки, де можна просто з розумінням, вони мають бути вже в Україні тут на кожному куточку ці. А це лише механізм для телефону. А якщо вже казати про керівництво, про політику, про тактичні дії, да, ведення вже досягнутої, да, як держави до чогось, яка реально працює, оце є загроза для Савка, для Сауків, Савків і тому подібних червоних штиків. Розумієте, це велика загроза, що Україна побачить цей лучик, який видає вихід з рабства. Що ви вставайте, друзі, вставайте і дивіться, і думайте. Тому
Я вважаю, що українська еліта нації – це є ті, хто зрозумів, що таке Конгрес, що таке козацьке коло започатковане ще в Україні, і що це є українська національна тема, і що її вже використовує Америка, її вже використовують всі вільні люди, а ми сьогодні ті під впливом цього Савка і СССРівських недобитків, які тут залишились, ще думаємо про щось. Чи правильно воно, чи неправильно. Все зрозуміло, чітко і ясно. Я вам хочу сказати, ви можете виходити, ви можете дивитися, але я, як громадянин України, хочу сказати, що якщо мені кажуть, пішли, а там побачимо, що буде, це є нелогічно, це є недоречно, це є ненормально. Тому що, коли ми виходимо на блокпост, да, там, ДНРівський чи що, і мені хтось каже, та пішли, а там подивимося, то я хочу подивитися, скільки б з вас пішло б. І не почали б думати, там, думати, як воно правильно, як воно неправильно, бо це життя. Тому задумайтесь, що кожен ваш вихід – це є життя. Розумієте? І пускати життя в порожні процедури, які потім несуть лише розчарування, що нічого воно не дасть, та все це херня. Це є така собі праця також на і допомога, щоб люди зневірювалися. Ті, хто визнають Верховну Раду на сьогоднішній день, там намагаються щось там дивитися, що вони міняють, що вони якісь закони приміняють, це є безглуздя також. І визнання виконавчого органу як діючого, це є просто рабська таке менталітетна вже натура. Це вже люди практично під ярмо. Якщо ви розумієте, що це злочинці, якщо ви розумієте, що це реально преступники, що це реально люди, яких треба саджати до в'язниці, то як ви можете просити в них, як ви можете вимагати в них зробити, себе посадити, що ж це є безглуздість, це є недорозвинутість, і я вважаю, це є взагалі недоречно українським державі, взагалі, щоб таке мислення взагалі було присутнє. Тому, друзі, якщо хтось хоче якби піти кудись там на, грубо кажучи, там якийсь театр, для цього є театр. Як хто хоче йти в цирк, для того є цирк. Якщо хтось хоче піти і крикнути щось, ну це питань нема, але вже ми накричалися багато. Якщо хтось думає, та хоч щось там зробити, піти, ну то зараз так не робиться. Для цього на сьогоднішній день є мізки, які нам дав Бог, і хтось там Бога може прикриватися, що з нами Бог. А ми подивимося, як Ілія казав, ми подивимося, з ким Бог. Коли він, ще раз повторюю для всіх, коли він вийшов і сказав, один пророк народу сказав, досить хромати на оба коліна, давайте визнаємо, з ким Бог і з ким правда. Хай беруть ці, блін, покидьки, свого бика ложать всі ці старейшини і ця влада, і всі прихвостні псевдонаціоналістичні. А я беру свого, він так сказав, і покладу. От огонь з неба зійде, візьме яку жертву. Ото і є правда з тим і Бог. І ходили-ходили, кололи-кололи себе ці. І так нічого не зійшло. А на Ілію зійшов, огонь пожрав бика і підняв. І це було свідоцтво. Після цього вивели і закололи тих людей за місто, закололи. Не сказали, ну бачите, отак от, а покололи всіх. Тому натхнення має бути обґрунтовано, до чого воно і що. А просто пориви кудись біжать і щось робити, аби щось робити, це є безглуздість, це є дурість. І вже пора виходити з цього, якби, всього возрасту цього. Це просто недорозвинутись якась. Тому, якщо
хто вважає будувати щось, він має розуміти, як це будується, що воно робиться. Якщо ви сьогодні не розумієте конгрес, да, Юра, от скажи, як ти вважаєш? Можу сказати від себе, що Рустам Тажбаєв нам дає інструмент, механізм, який працює, і якщо в нас вийде, ну, а нас вийде це, об'єднатися в Українську народну армію, то у нас все вийде і альтернативні органи влади запрацюють. Все. Ні, вони, правильно сказати, вже працюють, просто є бюджет, який грабують, ну от награбований, ну от цих людей, приватних цих бізнесменів і всіх. Є таке, що вони грабують людей, накопичують собі там кишені і називають це бюджет, що це бюджет, бюджет, бюджет. Там беруть транші чи ще щось там, взяли, да, там, узурпували владу і намагаються, типу, що вони вирішують. Уже навіть Америка на них дивиться, як на наркоманів якихось преступників. Я вже і не знаю, вже що робити. Дивляться, що це больні люди, блін. І як себе вести? Я он нещодавно з Ларисою Бабичою ми спілкувалися, кажу, як там взагалі європейські. Він каже, що Європа на нас дивиться, як на суїцидальників. Ну, так, це, на людей, які практично... Ото людина зав'язала собі петлю, залазить і хоче здьорнутися. Тобто, так дивляться на Україну. Тому що все, всі розуміють, що це геноцид, всі розуміють, що це знищення. І так собі пар випускають, там вибіжили, там всі покричали, пов'язали, і ще більше три дні кричать, що, бачите, всіх пов'язали. Це є якась така, ну... Але є протиотрута, протиотрута. І саме... На сьогодні бюджет має збирати народ з допомогою Конгресу, фінансової комісії, з допомогою делегатів, які будуть обрані також. І рішення прийматися має прямому народовладі. Це конкретно, правильно? Конгрес. Конгрес, ще раз ми кажемо, це інструмент керування і управління як виконавчий орган, який обирає український народ, і бюджет, який обирає, що буде цей бюджет, і ми будемо сюди скинути, це є фонд, да, комісії Конгресу, який може виділяти на завдання як силовим органам, правильно, як культура, як і економіка, і пішло-поїхало. Є конкретна процедура. Ану, стой, що ви це називаєте дурістю, яка... Юра має право осуждати всіх людей, що хочуть вийти, називати дурістю. А як я осуджу ваш рух, то провокатор. Ну, от і все, в принципі, що можемо казати. Тобто, от просто... А що він каже, що це, що люди виходять, а що я скажу, то я провокатор. Оце. От так, ну, от і все. В принципі, на цьому ограничено. Тобто, я не знаю, це, я думаю, навіть я коментувати не буду, ну, це розуміння, тобто, ну, якби розуміння про те, що я кажу, я вірю, що розуміють про те, що я кажу, розуміють про те, що коли виходиш на вулицю, треба вдягати шапку, куртку, там, сапоги, йти на вулицю, щоб не замерзнуть десь. А якщо хтось хоче вийти голим, просто постоять, то і потім він може казати там щось, що його провокатором називають, ще щось. Ну, то таке. Я думаю, що вже ліміт вичерпано вже з приводу якихось таких, ну, моментів. Прокоментував і, знаєш, і з'їбався. Це не вийде. Так що... Да. Ну ти хочеш піти? Так, так. Ну давай, брат, давай, іди. Все, давай. Добре, друзі, вітаю. Ми скоро будемо у Запоріжжі. Розбудовуємо Українську народну армію. Долучайтесь. Ну так, давайте, з Богом. Просто до чого я хочу сказати. Я вже, як українець, я не маю права бути толерантним к брехні, к непорозумінням,
І ще, можете там, ну, всі там, хто там, ну, там, який, я не знаю, хто, насчитати мене як гордим там, чи ще щось. Але кожен робить свої висновки, кожен духовно росте, кожен бачить таку тему, як розуміння, конструктив і співпраця. Я бачу конструктивним конгрес, я бачу, це є перше народовладдя, яке демонструється сьогодні, як обиранням сотників, як обиранням кандидатів, повністю механізм бачу. І я не бачу ніякого конструктиву, просто вийти вже скільки раз на якісь акції, які ми вийдемо там, візьмемо батаги. Ми знаємо, хто це. Я вам кажу, що я знаю, хто це. Я знаю, хто за цим стоїть далі. Ми послідковано, покроково, даже знали після цього відео, яке має вийти, воно вийшло, і хто має бути, яка там студія, і все це. Слухайте, це все ця влада. Якщо вам, людям, ну, деяким там, я не кажу про українців, ну, відповідальних, які роблять аналіз. Якщо вам, ну, байдуже, хто це каже, розумієте? Байдуже, хто за цим стоїть, і байдуже, що пропонується надалі, і який буде сенс цього, то я вам хочу сказати, мені не байдуже. І коли я бачу, коли Конгрес делегує, пропонує народного кандидата, а потім я бачу народні конституції, Юлі, народні, там все народне у всіх пішло. А потім я бачу, чую, що буде, от народний президент у нас буде, бляха-муха, це треба стільки мозгов мати, щоб ото попугайнічать і бажати вперед? Ні, Бог не дасть. Там хтось каже, що з нами Бог, то який то Бог, мені цікаво. Який погане бачить і поперед батько біжить. Це якби Бог каже, я їх не посилав, вони самі поскакали. Я вам хочу сказати, що є той, хто іде, і поперед нього біжати і кричати, ну це таке, це не значить, що це є він, і казати Бог з нами. Я вам хочу сказати, що чого у вас взялося, звідки ви взяли народного президента, народного кандидата? А, де ви почули? Випадково там всі діячі, які там вивозять. Потім що ви будете? Комісію казати також, що ж у нас отут є народна. Трибунал народний. Це все є попугайничество. І тактичні дії на опередження. Для того, щоб втриматися і сказати, все, нам не треба ваш конгрес. У нас все вже тут, ми рішили тут отаке щось непонятно що. Тому, друзі мої, я надіюсь на розуміння ваше. Я надіюсь на послідовність. Я дуже зараз тільки починаю розуміти, от повірте, що Рустам, взагалі, звідки він і що він каже, і дійсно правильно сказав, що він на літаючій тарілці прилетів просто сюди. І що він дійсно хоче, щоб Україна вийшла з рабства і не їздила на заробітки в Америку, в Грецію, в Італію, в Чехію, в Польщу, а щоб в Україні з механізмом американським, європейським і всім загалом працювала держава, так, щоб їздили до нас, і щоб ми проснулися і прокинулися від цього сна, в якому ми знаходимося, і що нас якась нянечка з Совєтського Союзу подкалує постійно снотворним, дімідролом чи ще якимось препаратами, щоб ми не проснулися. Тому треба заборонити підкалувати себе всякою хернею і дешевим, необґрунтованим, брехливим натхненням. А треба зрозуміти, що є тверезість, є істина, є розум. І цей розум може сьогодні тільки нас вивести з цієї коми. Цей мозок, тверезість і може дарувати нам здоров'я сьогодні.
і піднятися з колін, і вийти з рабства, скинути з себе це ярмо. А всі намагання безконструктивні, необґрунтовані, без всяких підстав на те подальших дій, без розуміння того, то є фейк, то є пусте, порожнє натхнення, яке просто, якби, як наркоман, то уколовся, потім попустило, ще раз треба колотися, щоб ще раз вставило. Тому досить хромати на оба коліна. І визнайте просто правду, де вона є, і рухайтеся з нею. І визнайте брехню, розумієте, де вона є, і давайте не реагувати на ці ліві сили. А я вам хочу сказати, що за цим стоять ці ліві сили. Це все там Тарута, Медведчук, Юлія Тимошенко, там Каплін, там, коротше, профсоюзи і чих ти ще хтось там, вставай, страна огромна, вставай на смертний бой. Знаєте? Там Народний фронт, то як Аваков окружив себе, він думав, що це якісь там фашисти і ще щось, а оказалось, що це все полонені, їх осталось там 8 чоловік. І зараз вони не знають, що робити, чи куди, як просто як в якомусь совєтському лагері очутилися. І не знають, як їм куди ж податися, попроситися, може десь якась в опозицію, куди нирнути їм. Розумієте? А насправді все це є боротьба двох якихось вже старих, таких нечистих духів фашизму і комунізму, які намагаються тут щось вирішувати і насправді дурити український народ. Але є українська нація, дух наших пращурів, який реально набагато сильніший, чим ці нечисті духи, набагато чистіші і святіші, тому що він не здався, як наші діди в УПА не здалися ні фашистам, ні чекістам. І зараз і ми не фашисти, не чекісти, ми українські націоналісти. Тому давайте думати, як українські націоналісти, які люблять свою державу, які цінують її, які бачать, що є корисно, що є розумно і що є потрібно, а не колоти, як своїх дітей, там непонятно чими, прививками, аби уколоти, бо так треба розписатися. А потім дитина померла чи ще щось, і, ну то так злучилось, і бігати десь. Треба досліджувати, щоб зберегти наш організм. Розумієте? Відправ Полуєктову в бан. Її тут не... Я вам хочу сказати, я от мені якось так Бог дає помічати розумних людей, помічати також тупих і відповідати їм. Це порой даже демонстративно буде правильніше, щоб люди побачили, що це є безглуздя, що ця людина є чи заслана, чи вона просто тупа і не розуміє, про що мова. І ще раз, багато людей побачиться, і вони вже зможуть її відправити в бан, не тільки я, а всі взагалом. І цей робот, може, навіть звичайний, просто втратить силу, який працює там уже на якісь там політичні структури чи щось. Тому, друзі, я повністю підтримую, якби, Конгрес. Це є Кригелан, реальний Кригелан, який просто пішов так чітко. Я бачу, що ми далі будемо бачити ще набагато більше цікавіший конструктив цього механізму. Ми вже народовладдям передаємо, вже по другий з'їзд пройшов, третій чекаємо в Запоріжжі, те, що ми демонструємо всьому світові, що народ вирішує, приймає рішення цим механізмом передати владу українському Конгресу, визнати його як виконавчий орган, який має повернути конституційні права і порядок в Україну. Реально, конституційно, реально, українські, національно, а не там якісь ригівські генерали, там якісь там сепаратисти, голубани, якась там, блін, якісь там Білецькі, які там зазивають там
ідіотизмом відділення від Росії, там, що ми без Росії не можемо, а потім кричать, там, що вони націоналісти українські, взагалі такий бред якийсь. Ми вже народовладдям вирішуємо ці питання, іде подача на другий національний український конгрес, який приймає вже рішення, як уповноважений єдиним джерелом і носієм суверенітету, народом, єдиною владою в Україні. Уповноважений конгрес вже будуть давати уповноваження Української національної армії з приводу арештів, затримань і тому подібно, цих олігархату і тому їх там співучасниками, всіх, хто з ними займався, це просто геноцидом України. Оце я розумію. Зараз створюється комітет цей фінансовий, який практично вже є як бюджет народний. Це є реальність, реальна альтернатива. Це не чоловік там в балаклаві, що сидить, виходимо, я от до всіх перечитав, там, до всіх звернувся, коротше, я не можу терпіти. Да кожен з нас не може терпіти. Це що, значить, треба глузд втратити і займатися непонятно чим. Отак от з батагом там вийшов, там, посвистів чи що. Ні, друзі, вас використовують. Вас використовують. І я вважаю, вірю, що ви знаєте, хто вас використовують. У вас немає іншого шансу. Отак ви. Це знов преференціальна гра в якихось ляльок, яка не має за собою ніякого розумного, логічного кінця і послідовності. Ось що я вам хочу сказати. А попугайнічать за конгресом і кричать, ми будемо там вибирати. Так, що там далі у нас по конгресу? Що у нас там? Ага. Комісія, да, значить комісію, що у нас там, обирати, каже, по місцям, о, по місцям будемо, да все вже є, і все рухається, і все демонструється українському народу і суспільству. Тому, друзі, маємо здоровий глузд, я вірю, що всі правоохоронні структури, які ще залишилися, може вони на пенсії, хтось там, із полковників, і всі силовики, які розуміють про те, що я кажу, вони розуміють, що іншого шляху нема, як конструктивний підход до арештів, до затримань цих людей. І для цього повні правові уповноваження від народу і як Конгресу, як виконавчому органу, а Конгрес же як виконавчому органу силових структур. І, по-перше, це дія не щити проти народу і затримання патріотів, а щити для олігархату, злочинців і затримання саме цих товаришів, які керували такими операціями, як вбивство Гандзюк, Сашка Білого, Бабіча, всіх Лісника, всіх котли, всі польоти самольотів, які случайно там збилися, і стільки случайно людей отримали вісточки похоронні. Все взагалом, котли, чому не давали, які накази не давали, чому виводили на ті позиції цих людей, там, де їх через 15 хвилин градами накривали. Хто це робив? Я розумію, що багато з них вже практично готується, як і той Беркут з Майдану, тікати в Росію і шукати собі там убежище. Але так само треба буде відповідати за все. Тому давайте не перетворювати Україну на Сомалі, давайте визнавати тверезість розум, це конгрес, конструктив народовладдя і виходити з рабства. Виходити з севдеповського цього уголка металевого тройки заржавілого, який вже практично своє віджив. І ніяких верховних рад тут нема, прокуратур, там, СБУ, ФСБУ і тому подібне. Все це є маячня, приватні структури, якихось там недобитків, олігархів, які там злочинним чином
придбали своє, якби так зване своє майно, це народне майно, які мають понести відповідальність за те, що вони робили. І за вбивство, і тому подібне. Тому, друзі мої, звертаюсь до всіх, хто розуміє про те, що я кажу, з великою подякою за те, що ви розумієте, те, що ви підтримуєте. Всі діаспору, дуже прошу, всіх, хто в Канаді, в Іспанії, в Чехії, в Польщі, взагалом, долучатися до того, хто гряде до конгресу, до другого національного конгресу, який ви можете в Україні реалізувати і допомогти повернутися самим собі, по-перше, працювати в свою державу. І таким чином те, що ви бачите там, як, да, люди живуть і куди ви їдете, і жити в Україні тут і не їздити до них. Розумієте? Це дуже важливо. Дуже важливо, від вас залежить доля України також, від всіх, хто розуміє, хто долучається і хто буде поповнювати бюджет саме народного фінансової комісії, в яку ви бачили, як вона демонструє нецільове призначення цих коштів демонстративно перед усім народом і робить висновки, як відзивається людина, посадовець, який там пропонують на якусь посаду, дуже швидко. І як висовується недовіра, це є реальний прозорий механізм, який нам, цей механізм називається народовладдя, який має всі підстави бути в Україні на сьогоднішній день. І тому давайте послідовно, покроково будемо рухатися разом з вами. Всі ті люди, які на сьогоднішній день політично зав'язані з чимось, сміються над цим, думають, та що це? Скажіть мені, будь ласка, що ще є, що ви можете запропонувати? Яка ще є механізм, конструктив, чи українська армія, яка підтримує, яка розорганізовується? Скажіть мені, «Свобода», «Нацкорпус», «Правий сектор», там партія Ляшка, ну що там, Каплін, хто там, Тимошенко, «Батьківщина», що? Це все вже практично ляльки системи, які не розуміють, просто вони йому дали газету, він отримав собі 1000 гривень чи скільки там роздав, все, не більше. І коли ви смієтеся, коли ви намагаєте перешкоджати конгресу і конструктиву, то ви перемагаєте, якби знять з вас ярмо. Ви смієтеся з себе, а не з конгресу. Це називається практично вже втратили глузд здоровий, а це вже якби божевілля. Тому ви можете сміятися далі, ви можете сказати щось, написати в коментарях, побіжати до свого якби Сталіна і поцілувати йому дупу і сказати: «Бачте, а я там написала, от дивіться, як я написала там, ох, я написала». Це є практично вже навіть не просто людина, а я вважаю, що це тварини, які не мають розуму, які вже практично не розуміють взагалі, про що мова. Вони розуміють, що тут треба гавкнути, укусити, то тут укусимо, гавкнемо. Тут треба підлизати і кістку дадуть. Отут, будь ласка, траляля. Тому, якщо ви хочете Сомалі, будуйте Сомалі. Якщо ви хочете Україну, будуйте Україну. Тому я за Україну, я за Конгрес, я за народовладдя, прозоре, чисте, а не попугайничество, не якісь незрозумілі натхнення непонятні. Я за розум, за честь, за гідність. Тому, друзі мої, давайте, скажи, хто годує твоїх дітей, годує моїх дітей. Я вам хочу сказати, це, скоріш за все, що діти мене вже годують, а не я їх. Всю війну.
годують діти. А, це ж це Олександр Савчук. О, це наш друг Савчук написав. А мені цікаво, Олександр Савчук, скажи мені лучше, що ж ти такий якийсь незрозумілий для нас, там парень з Донецька, італіанець, який там 950, там може там євро кинуть, там 1000 євро. Ти, походу, знаєш, як годувати своїх дітей. І мені цікаво, Савчук, знаєш що? А як це ти так от оцінює ситуацію, такий от колоритний, там з корочками на аватарки, такий привлекательний такий. Як ти, не в тебе нема тут розуміння того, що проїсходить, і що сьогодні взагалі відбувається? От мені оце цікаво. А дітей, я тобі скажу, годує жінка, Бог годує, і годують так само народ України, які грабують його, виплачують то, що можна, ці покидьки так, щоб народу можна було хоч трошки там крошки кидають. І годую я своїми руками, годую, коли можливо, я не гнушаюся і балкона бити, можу руками своїми зробити, і з циркулярками я маю, можу робити, і со станками я маю, можу зробити стіл, і з дуба можу, і сходи можу зробити. Я багато можу зробити. А ти мені скажи, де твій тут розум, якщо ти не розумієш на сьогоднішній день і видаєш себе за такого великого олігарха. Откуда дровішки, Олександр Савчук? Тому що ми бачили такі дровішки у Саакашвілі, які потім забрати не могли, не знали, куди діти дровішки. І ніхто не визнавав, звідки гроші взяли. Тому треба, коли ти береш, ну, тебе питають, звідки, що, не скривати, звідки ти береш ці гроші. І хто ти? А я це вже давно зрозуміло всім, звідки я і хто я. Тому якісь незрозумілість у мене має виникати, якщо ти така людина, якщо ти бачиш, що хтось бере гроші, не може відповісти за них, потім каже одне, потім інше, потім незрозуміло, ти сам там десь там плачеш, підплакуєш, а потім починаєш якісь рішення взагалі. Дуже-дуже підозріло, оце є підозріло. І ми з цим по-любому розберемося. У нас відділок достатньо має розвиток, і дасть Бог, народ допоможе, ми узнаємо, де твоя Італія. Так, тільки ваше тим таким займається. Ну, це понятно, все, то вже на цих товаришів вже там довго, це дискусія вже так. Тому, друзі, дуже вас поважаю, вірю в розуміння, що Бог з нами, по-перше. Іменно з нами, тому що з нами розум, з нами конструктив і розуміння того, що погано – це є погано, добре – це є добре. Брехня – то є брехня, правда – то є правда. Закон і кодекс честі на сьогоднішній день – це є такий собі детектор для проходу, грубо кажучи, до Божого благословіння. Тому на сьогоднішній день хай Бог вас благословить, всіх тих, хто розуміє про те, що я кажу, а про тих, хто не знає, як укусити там в п'ятку чи десь там бігає там ззаді як шавка, для тих, хто ну, то вже така доля. І нічого ми з цим не поробимо. Я ні над ким не насміюсь. Це дійсно факт. Це є правда. Люди обирають свою долю, стають тваринами. Люди, які обирають правду і силу, стають правдивими. Тому з Богом, українці, хай Бог вас їх благословить.